Шановні студенти, я вас вітаю. І сьогодні я хочу представити вашій увазі лекцію, яка називається «Наука та псевдонаука». У цій лекції ми поговоримо, що таке наукове знання, що таке псевдонаукове знання і які між ними головні принципові відмінності. Отже, давайте почнемо. Для того, щоб вивчати, що думає наука про наш світ, для того, щоб вивчати науковий образ світу, для того, щоб розуміти, що ми знаємо про наш світ та чому ми впевнені, що саме ці знання є істинні, нам треба зрозуміти, що таке наука. Взагалі нам здається, що це досить просте поняття, і нам здається, що кожен з нас розуміє, що таке наука. Ну, що таке наука? Фізика, наука, хімія, наука, біологія, наука. Але чому ми впевнені, що це саме науки? Як ми можемо відрізнити, що ці області наукових знань є істинними, а інші області наукових знань, які зараз називаються псевдонауками, вони не є істинними? Псевдонауки – це щось дуже схоже на науку. Іноді людина, яка не знає наукових знань, вона навіть не може розрізнити, що є науковим, що є псевдонауковим. І нам треба обов'язково розглянути цей аспект і обов'язково обговорити основні відмінності від цими начебто дуже схожими, але насправді принципово різними поняттями. Наука та псевдонаука. Отже, давайте поговоримо. І перше, що нам треба зробити, це дати визначення поняттю псевдонауці. Дати визначення, що це таке. Бо якщо ми не дали визначення, то ми, відповідно, не зможемо говорити далі, які в неї є особливості, та як відрізнити, що певне знання є псевдонаукою. Отже, псевдонаука – це певний вид людської діяльності, який використовує форму науки, але при цьому повністю ігнорує її суть. В свій час відомий американський вчений фізик Річард Фейман досить вдало порівняв псевдонауку з культом Карго. Культ Карго – це відоме явище, яке має досить стару історію. Ну, тут ви бачите певне людське поселення, де люди відбудовували форму літаків. В свій час американці на таких літаках привозили їм певні гуманітарні вантажі. І коли американці перестали це робити, вони відтворювали форму цих літаків, очікуючи, що якщо вони зроблять форму певного явища, то його суть, тобто привезення тих самих вантажів, з'явиться саме собою. Але зрозуміло, що такий літак, побудований з соломи, абсолютно не буде літати, і що він ніяк не пов'язаний зі справжніми літаками, які використовуються для того, щоб перевозити певні вантажі. Тобто це лише форма об'єкта, який не має всередині жодної суті цього об'єкта. Тобто псевдонаука так само. Вона використовує наукові терміни, вона використовує наукові регалії, але вона не виконує жодного завдання, яке стоїть перед справжньою наукою. Крім, звичайно, фінансового збагачення людей, які цією діяльністю, псевдонауковою діяльністю займаються. Тобто вона не має суті науки, але вона використовує дуже схожу, майже наукову форму. Якщо ми кажемо, що таке наука, і як відрізнити наукову діяльність від іншої діяльності людини, то слід розуміти, що головним в науці є науковий метод. І саме науковий метод – це те, що в першу чергу відрізняє наукове знання від псевдонаукового знання. Науковий метод – це пошук істини. Як працює цей метод? Ми робимо певне припущення для того, щоб розв'язати певну проблему. У нас є проблема, у нас є припущення. Далі ми збираємо певні експериментальні емпіричні дані. Ці дані, вони можуть збігатися з нашим припущенням, можуть не збігатися. Якщо дані збігаються з нашим припущенням, з нашою гіпотезою, то ми приймаємо цю теорію. Але ми на цьому ніколи не зупиняємося. Навіть після того, як теорія певна наукова є прийнятою, ми продовжуємо робити нові і нові досліди, і продовжуємо шукати нові і нові факти, і приймаємо теорію лише до того, поки всі ці факти будуть її підтверджувати. Як тільки з'являється хоча б один факт, який не підтверджує нашу теорію, наше припущення, ми відразу від нього відмовляємося і шукаємо іншу теорію, шукаємо інше припущення, яке буде збігатися з тими фактами. Тобто головне, що це метод, який не завершується ніколи. Наука не може дати остаточну відповідь на всі питання. Наука – це постійний процес, який постійно шукає і шукає нові факти, шукає і шукає нові відомості про наш світ. Навіть якщо певний досвід підтвердив нашу теорію, на цьому робота ніколи не завершується.
Для вже прийнятих теорій робиться все нові і нові експерименти, і теорія приймається лише доти, поки всі нові досліди не будуть її підтверджувати. Навіть такі видатні, наприклад, фізичні теорії, як теорія відносності чи квантова механіка, хоча вони вже більше ніж 100 років як загально прийняті в людстві, вони не є завершеними. Тобто ми і досі шукаємо нові припущення, нові підтвердження тих теорій. І якщо ми колись знайдемо спростування цих теорій, то це буде чудово, бо ми відмовимося від цих теорій і будемо шукати якісь нові. На відміну від науки, псевдонаука науковий метод не використовує. І як саме це відбувається, ми поговоримо далі, які основні відмінності в методиці роботи псевдонауки, ми поговоримо трохи далі. Як здогадатися, що перед нами саме псевдонаука? Ну, особливостей псевдонауки є досить багато. Деякі особливості властиві майже всім псевдонаукам, деякі особливості властиві лише деякі. Відсутність наукового методу – це принципова властивість всіх псевдонаук, але іноді нам важко дізнатися, чи використовує певна діяльність людини науковий метод чи ні. Ну, щоб це зрозуміти досить просто, ми можемо поговорити про певні типові риси всіх псевдонаук. Наприклад, псевдонауки зазвичай використовують складні, незрозумілі слова, при цьому ці терміни, ті слова не мають жодного чіткого визначення. По-друге, псевдонауки дуже полюбляють посилатися на авторитети, і з цими авторитетами не можна сперечатися. Ми можемо лише приймати твердження тих авторитетів на віру, і ми можемо лише сліпо їм довіряти. Псевдонаука дуже полюбляє демонструвати практичні результати, причому ніяк не пояснюючи, звідки ці практичні результати взялися. Давайте поговоримо про більш конкретні приклади. Терміни в науці, терміни в псевдонауці. Давайте розглянемо певний науковий термін, наприклад, енергія зв'язку. Ми можемо відкрити будь-який фізичний словник і прочитати, що енергія зв'язку певної системи – це мінімальна енергія, яку треба витратити, щоб розірвати зв'язані між собою частини складеної системи та віддалити їх на нескінченну відстань. Кожен з термінів в цьому визначенні має свої власні визначення. Наприклад, енергія. Енергія – це здатність певної системи виконувати роботу. Ми можемо побудувати для енергії зв'язку будь-якої системи певний графік. Ми можемо знайти експериментально певні числові значення. Ми можемо, наприклад, порахувати потім енергію зв'язку для всіх атомів, для всіх ізотопів, які відомі нам. Ми можемо знайти залежність цієї величини від масового числа. Кожен термін в такому визначенні абсолютно чітко має визначене значення і абсолютно чітко має визначену суть. Тепер давайте порівняємо це з псевдонауковим терміном, псевдонауковим твердженням. Діти індиго мають ауру кольору індиго. Це твердження насправді, хоча і виглядає таким начебто науковим, але жоден з тих термінів не має ніякого значення фізичного чи якогось ще. Не існує певного індигометра. Не існує такого поняття, як аура. Ми ніде не знайдемо чіткого визначення, що таке аура, що таке колір аури. Не існує приладів, які б могли вимірювати колір аури, якихось там індигометрів. Тобто, жодне слово в цьому твердженні не має жодного фізичного сенсу, жодного взагалі логічного сенсу. Це просто абсурдне твердження, яке є типово псевдонауковим твердженням. Хоча виглядає воно начебто схожим на щось таке наукове. Йдемо далі. Почесне знання. Посилання на певні почесні знання є знов-таки типовою властивістю псевдонауки. Звичайно, науковці теж мають певні знання. Звичайно, що науковці також бувають докторами біологічних наук, кандидатами фізико-математичних наук, академіками з технічних наук. Але при цьому заслуги вчених визначаються не тим, які вони мають звання, а тим, що вони досягли, які вони результати отримали. На відміну від цього, в псевдонауці посилання на почесне знання є головним принципом, чому певна теорія, чому певне твердження є вірним. Наш астрологічний прогноз вірний, бо його розробляв доктор астрологічних та парапсихологічних наук. Ну, не кажучи про те, що взагалі не існує такого поняття, як парапсихологія, тобто це поняття, яке не має жодного визначення, не існує такого поняття, як астрологія, чіткого визначення, не існує жодного офіційного нормативного документу, який би видавав такі звання.
Незважаючи на те, ми не повинні довіряти вченому, бо він чогось досяг. Ми повинні довіряти лише тому, що він має ось саме таке почесне знання. Або ці ліки лікують, бо так стверджує видатний академік Академії гомеопатії. Тобто є посилання не на експерименти, не на дослідження, не на великі компанії, які проводили довгі та складні дослідження з великою кількістю пацієнтів, а лише тому, що так стверджує людина, який хтось інший видав подібний диплом. Окрім визнання таких самих псевдонауковців, за цими званнями не стоїть абсолютно нічого. Посилання на авторитетів – це знов-таки типова властивість псевдонауці. У науці авторитет вченого визначається насамперед результатами його діяльності. І якщо певний видатний вчений почне нести певну махінею, маячню, то його слова не будуть прийматися суспільством, які б не були в нього почесні регалії. Тобто досліди, вони автоматично підтверджують певну теорію, а слова, вони є лише слова. Звичайно, що авторитет вченого є досить великий. Якщо це Нобелівський лауреат, то ми більше сприймаємо на віру його слова, ніж слова звичайної людини. Але при цьому навіть Нобелівський лауреат може помилятися, це все розуміють, всі розуміють. Тому авторитет не є сам по собі доказом певної теорії. Ідемо далі. Псевдонаука дуже полюбляє демонструвати певні практичні результати. І саме орієнтація на практичні результати відрізняє її від науки, яка просто досліджує істину, і якщо ця істина потім зможе бути використана для практичних цілей, то це, звичайно, ще чудово. Псевдонаука ніколи не каже, звідки ці результати взялись. Наприклад, в науці неможливо таке твердження. Неважливо, як ці ліки працюють, якщо вони допомагають. В той же час у псевдонауці ці твердження є абсолютно нормальні. Якщо ми візьмемо будь-які ліки, якщо ми прочитаємо інструкцію до цих ліків, ми завжди дізнаємося, яка тут діяча речовина, як саме ця речовина взаємодіє з певними ферментами нашого організму, до чого ця речовина призводить, як ця речовина там блокує, наприклад, карієві, магнієві канали в наших клітинах. Тобто ми дізнаємося фізичний, хімічний, біологічний сенс дії певних ліків. Псевдонаукові, наприклад, гомеопатичні ліки, ми повинні лише вірити, що вони допомагають, бо не існує жодної фізичної, біохімічної, біологічної теорії, яка б пояснювала механізм їх дії. Тому що насправді, як я потім скажу, гомеопатія не працює, і такі ліки допомагають нам не більше, ніж ефект плацебо. Тобто псевдонаука, вона бере форму науки. Вона бере форму, намагаючись виглядати як наука. Вона намагається імітувати під науку, але при цьому вона повністю забуває про зміст науки. Вона бере та використовує певні науково-подібні терміни, які схожі на наукові, але при цьому не мають жодного чіткого визначення. Але забуває методи та правила, забуває про науковий метод. Псевдонауці характерні деякі властивості. І головні з них – це, по-перше, супернатуралізм та визнання суб'єктивних джерел істини. По-друге, це нехтування принципом економії або так званою бритвою Окама, названу на честь середньовічного філософа Окама. І третє – це використання гіпотез, які не можна сфальсифікувати. Що це таке? Що таке суб'єктивні джерела істини, що таке принцип економії та що таке несфальсифіковані гіпотези, ми з вами зараз поговоримо. Отже, що таке супернатуралізм та суб'єктивні джерела істини? Супернатуралізм – це напрямок думки, який припускає наявність надприродньої та надрозумної діяльності. Псевдонаука дуже часто пов'язує свої знання з певним откровенням. Тобто вона вважає, що певній людині прийшло звідкись, невідомо звідки, певне откровення, певне вище знання. І ми повинні довіряти цій людині лише тому, що людина стверджує, що вона отримала ці знання від певних вищих сил. Тобто, ми повинні вважати істинними певні знання лише тому, що комусь так забажалося. Ми не можемо це перевірити, ми не можемо дізнатися, а чому це так. Ми повинні довіряти, бо вища сила повідомила комусь такі знання. Наука так не робить ніколи. Наука не працює з чимось надприроднім, бо наука – це те, що саме досліджує нашу природу. Наука базується виключно на чітких фізичних, біологічних, хімічних, астрономічних експериментах та фактах, які можуть бути перевірені. Ніякого откровення в науці бути не може в принципі. Все наукове знання будовано на чітких,
добре відтворюваних експериментах, у той час як псевдонаука використовує твердження, які ніяк не можуть бути перевірені, а є лише власною думкою, откровенням, об'єктом віри їх автора. Хтось в це повірив, хтось стверджує, що йому вищі сили подарували нове знання, і ми повинні вірити цій людині лише тому, що він так тверджує, ніяк ці знання не перевіряючи. Це перша властивість псевдонауки, характерна риса псевдонауки. Друга характерна риса псевдонауки – це принцип економії. Що це таке? Принцип економії каже, що якщо певне явище можна описати декількома способами, то треба обрати найпростіший з цих способів. Це називається бритва Окама. Тобто треба не множити сутності більш, ніж нам потрібно. Якщо ми можемо пояснити певну дію, яка відбувається в нашому всесвіті простим шляхом, тобто існує певний фізичний закон. Цей фізичний закон змушує, наприклад, Землю обертатися навколо Сонця. Цей закон називається закон всесвітнього тяжіння, він був знайдений Ісааком Ньютоном. Цей закон може бути записаний у простому математичному вигляді, ми можемо застосувати прості рівняння і описати повністю рух Землі. А ми можемо ввести додаткову сутність. Ми можемо ввести додаткове поняття, що існує певна надприродня сила, яка штовхає Землю по особливій орбіті, утримуючи її на чіткій відстані від Сонця, причому на такій відстані, яка була створена спеціально для того, щоб на Землі було можливе життя. Чи можна це так пояснити? В принципі, можна. Але це пояснення, воно вводить додаткові сутності, воно вводить додаткове поняття вищої сили, яка чомусь має певні бажання, яка чомусь саме таку орбіту для Землі обрала. Для цього немає потреби, якщо можна все пояснити досить простим чином, використовуючи простий закон всесвітнього тяжіння. F дорівнює G, m1, m2 на r квадрат. Гравітаційна стала помножити на дві маси, маса Землі та маса Сонця, поділити на квадрат відстані між ними. Однієї цієї формули достатньо, щоб описати все без введення додаткових сутностей, які нам абсолютно не потрібні. Це друга характерна риса псевдонауки. Вона дуже часто вводить поняття, які абсолютно не потрібні, щоб щось пояснити. І третє, як мені здається, найважливіша особливість псевдонауки. Псевдонаука використовує певні гіпотези, які не можуть бути сфальсифіковані. І тут дуже часто виникає певне таке непорозуміння, тому що здається, нібито фальсифікація – це щось погане. Якщо я кажу, що наука може бути сфальсифікована, нібито це погано. Якщо я кажу, що псевдонаука не може бути сфальсифікована, то це нібито гарне. Але насправді все навпаки. Неможливість сфальсифікованості певних тверджень – це є типова риса саме псевдонауки. Наука завжди, будь-яка наукова теорія завжди повинна містити властивість для власного спростування. Це можна вважати, що це головна ознака справжньої науки. Таку ознаку справжньої науки запропонував в свій час Карл Поппер. І тому ця ознака справжньої науки, вона називається критерієм фальсифікаціонізму або критерієм Поппера. Чому це так важливо? Чому можливість спростування, може не зараз, може в майбутньому, може гіпотетичного, але можливість спростування є принциповою можливістю, яка відрізняє науку від псевдонауки. Це пов'язано з тим, що остаточно довести жодну теорію неможливо. Як я розповідав на початку нашої лекції, так працює науковий метод. Науковий метод – це постійний пошук істини. Ми не можемо зупинитися в певний момент і сказати все. Ми зупинилися, ми знаємо істину, далі нічого шукати не треба. Ні. Науковий метод завжди шукає певну істину. А що таке пошук істини? Пошук істини – це відмова від попередніх знань і ствердження нових знань. Якщо ми від попередніх знань не можемо відмовитись, то ми не можемо шукати нічого нового. Якщо ми стверджуємо, що ми вже знаємо, як працює наш світ, то для наукового методу і для науки не залишається місця. Ми можемо робити величезну кількість дослідів. Ми можемо зробити 1 мільйон дослідів. Всі ці 1 мільйон дослідів начебто будуть підтверджувати нашу теорію. Чи означає це, що ця теорія вірна? Ні, абсолютно не означає. Можливо, просто в нас не вистачає певних знань, можливо, наші досліди обмежені. Можливо, ми проведемо 1 мільйон перший дослід, і він спростує нашу теорію.
І навіть якщо мільйон дослідів її підтвердили, а мільйон перший спростував, ми повинні від цієї теорії відмовитися. Ми повинні сказати, що ця теорія була в свій час гарна, вона працювала в певному обмеженому діапазоні параметрів, але все. Тепер ми знаємо, що насправді вона працює не завжди, ми повинні від неї відмовитися і шукати кращу теорію. Наука завжди повинна вказувати, як її потенційно можна спростувати. При цьому слід розуміти, що наукове знання – це абсолютно не обов'язково вірне знання. І взагалі поняття вірне чи невірне для науки, воно є досить таким складним. Тому що будь-яка теорія, вона вірна лише в певному діапазоні, коли можна її застосувати. В історії науки було багато наукових теорій, які були абсолютно наукові, і в цьому ніхто не сумнівається, з цим ніхто не сперечається. Але потім ці теорії виявилися невірними. Але від цього вони абсолютно не перестали бути науковими. Давайте наведемо певні приклади, чому це так важливо. Давайте розглянемо певних вчених, філософів, які займалися якоюсь там проблемною діяльністю. Отже, повернемося в часи античності. Одним з найвидатніших філософів античності, який взагалі створив науку в такому вигляді, як вона існує, взагалі він запропонував такі слова, як, наприклад, фізика. Він запропонував складну систему світу, він запропонував основи логічного мислення. Це був Аристотель. Аристотель – це видатний філософ античності, який жив за декілька сторіч до початку нашої ери. Аристотель пояснював наш світ певним чином, і приблизно 2000 років пояснення Аристотеля вважалися найважливішими і вірними в нашому світі. Наприклад, що він казав? Він казав, що важкі тіла падають вниз до землі, бо вони мають природній потяг до землі, бо знизу їх природнє місце знаходження. І ми дійсно бачимо, що важкі тіла падають вниз. Так. Він казав, наприклад, що для того, щоб тіло певне рухалося, потрібно, щоб на нього весь час діяла сила. Ну і це начебто збігається з нашим досвідом. Ми бачимо, що для того, щоб щось кудись рухалося, хтось його повинен штовхати. Так. Тобто на той час його твердження, вони узгоджувалися з тим, що людство знало. І 2000 років твердження Аристотеля приймалися за істину, і 2000 років людство було впевнено, що Аристотель відкрив їм очі на те, як побудований наш світ і що з ним відбувається. Але пройшли часи, і в певний момент часу такі видатні діячі науки, як Галілео Галілей і Ісаак Ньютон, повністю реформували наше знання про світ. Спочатку Галілей ввів певне поняття інерції, потім Ньютон ввів певні закони, які пояснили рух тіл в нашому всесвіті. Що сказав, наприклад, Аристотель? Для того, щоб тіла рухалися, повинна бути сила, яка їх штовхає. Саме сила призводить до руху. Що сказав Галілей? Шановний пане Аристотель, ми, звичайно, тебе поважаємо, але ти абсолютно не правий. Сили, вони призводять лише до того, що тіла починають прискорюватися або гальмуватися. А рух сам по собі відбувається при відсутності будь-яких сил. Так, але чому ми, наприклад, на Землі це не спостерігаємо? Тому що сили є завжди. Сили тертя, наприклад. В той же час, якщо ми побудуємо космічний корабель і запустимо цей космічний корабель у космос, то ми побачимо, що він рухається вперед зі сталою швидкістю, навіть якщо на нього не діє жодна сила. Тобто він рухається, як сказав Галілей, за інерцією. Аристотель був неправий. Галілей і Ньютон були праві. Ми вважаємо видатними Галілея і Ньютона не тому, що вони підтвердили, що і до них вважалися істинами, а саме тому, що вони спростували теорію Аристотеля і вони сформували нову наукову теорію, механіку, теорію руху. Вони створили нову механіку, і начебто вони відкрили істину. Але пройшло кілька сторіч, і на початку 20-го сторіччя з'явився новий вчений на ім'я Альберт Ейнштейн. І Альберт Ейнштейн або Айнштайн, він сформулював нову теорію, яка називається теорія відносності. Що стверджував Ісаак Ньютон? Тіла рухаються, тому що між ними існує сила, яка називається гравітація.
І він ввів закон всесвітнього тяжіння. Що сказав Ейнштейн? Тіла рухаються у чотиривимірному просторі часі, і гравітація насправді це не сила, а це прояв викривлення простору і часу. Що говорив Ньютон? Існує абсолютний простір і абсолютний час. 1 секунда – це завжди 1 секунда, де б ми не були. На Землі, у космосі, з якою б швидкістю ми не рухалися. Що сказав Ейнштейн? Не існує абсолютного простору, не існує абсолютного часу. Час на нашому годиннику залежить від того, з якою швидкістю ми рухаємося. Якщо ми починаємо рухатися, то час наш уповільнюється. Якщо ми будемо рухатися дуже швидко, то час майже зупиниться. Якщо ми знаходимося біля важкого об'єкту, час теж уповільнюється. Якщо ми знаходимося у космосі, у відкритому космосі, де немає важких тіл, то час починає йти швидше. Ейнштейн, він видатний не тому, що він підтвердив механіку Галілея та Ньютона, а тому, що він її спростував. Тому, що він відкинув ці наукові знання, які були до нього, і він сформулював нові наукові знання, які, відповідно, краще дозволили нам зрозуміти наш Всесвіт. Станом на зараз теорія відносності Ейнштейна ніким не спростована. І саме тому, що вона ніким не спростована, ми вважаємо її істиною. Чи буде так завжди? Не факт. Якщо колись з'явиться вчений, який зробить нову теорію, яка спростує теорію відносності Ейнштейна, так само, як Ейнштейн спростував теорію Галілея і Ньютона, то це буде чудово. Якщо теорія Ейнштейна колись буде спростована, якщо ми відкриємо кращу теорію, яка зможе пояснити те, що теорія відносності не зможе пояснити, то це чудово. То це означає, що ми ще більше дізналися про наш світ. Але від цього теорія Ейнштейна не перестане бути науковою. Так само, як не перестала бути науковою теорія Ньютона. Теорія Ньютона, вона вивчається в школі. Теорію Ньютона вивчають в університетах, курсах механіки. Теорія Ньютона досить гарно працює, якщо ми знаходимося на Землі. Теорія Ньютона, вона є абсолютно науковою, проте вона є вірною лише коли ми знаходимося біля не дуже важких тіл і коли ми рухаємося з не дуже великими швидкостями. Як тільки ми починаємо переходити до масивних тіл і до великих швидкостей, теорія Ньютона перестає працювати, і ми повинні перейти до теорії Ейнштейна. Тобто і та теорія вірна, і та теорія є вірна. Але кожна теорія вірна в межах певної області застосування. І наука – це весь час пошук нових, більш вірних теорій, які ще краще зможуть нам пояснити наш світ. При цьому ми завжди намагаємося спростувати ті теорії, які були до нас, і знайти щось краще. І той вчений, який спростує теорію відносності Ейнштейна і доведе, що насправді існує інша теорія, яка ще краще пояснює наш світ, зрозуміло, що він відразу отримає Нобелівську премію, бо це буде величезний прорив у нашому розумінні нашого Всесвіту. На відміну від науки, псевдонаукові теорії не містять можливості для спростування. Тобто ми не можемо спростувати, наприклад, гороскоп. Як це зробити? Як спростувати хіромантію, тобто гадання на руці? Як спростувати нумерологію, тобто твердження, що певні числа є щасливими, а певні числа є нещасливими? Як спростувати твердження, особливі діти мають ауру кольору індиго? Таке твердження не може бути спростовано. Ми не можемо якось довести, що особливі діти не мають ауру кольору індиго. Бо в нас немає такого поняття, як аура, як колір аури, в нас немає приладів, які б цю ауру вимірювали. Тобто це твердження, яке не містить жодної ознаки справжньої науки. По-перше, це твердження, яке є супернатуралістичним і є откровенням. Тобто хтось так колись сказав, а ми повинні цьому сліпо довіряти. По-друге, це твердження не відповідає принципу економії, бо воно вводить нові сутності, така сутність, як аура, така сутність, як колір аури, які абсолютно не потрібні для того, щоб пояснити певні речі в нашому світі. І по-третє, це твердження ніяк не може бути спростоване. Так само гороскопи. Наприклад, зірки сказали, що вам пощастить, але вам не пощастило. Ну, буває. Тобто будь-який астролог скаже, що якщо вам не пощастило, незважаючи на те, що гороскоп стверджував інше, ну так буває, що зробити? Ви повинні і далі довіряти гороскопам, тому що ви повинні їм довіряти. І все. Наука
завжди намагається себе спростувати. Наука завжди шукає спосіб відмовитися від старого і знайти нове краще. Псевдонаука, навпаки, завжди намагається себе підтвердити і завжди намагається показати, що вона є істина, і що це є істина в останній інстанції, і ми повинні цій істині абсолютно довіряти. Давайте на цьому зробимо невеличку перерву, і в другій частині лекції ми узагальнимо характерні риси наук і псевдонауки та поговоримо про типові псевдонауки, які існують зараз в людстві.